Так, выходим по одному. Берем цветочек с праздником, 8 марта. Берем. 8 марта, выходим. Цветочек, берите. Бери цветочек, передаси жінці. Будеш додому вертатися. Чекай, стій. На. Тобі. На. Чекай, ага. Тобі нема. Дві нахуй давай, бля. Священний чи дві, бля. Не по одну, бля. Багаті тепер. Тепер. Так, сі, гарненько. З цветочками. Можна? Чекай, стій, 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 стій. Тут все одно треба. Жені, жені, жені. Ну, скажи, що защитник вернувся домой. Деша? Ні, водителю не треба. Поєбалові візьмеш. Аж треба, типу, ну, заслужити.